Котре прилучена в скорботі. Безжальна війна продовжує забирати життя наших героїв. За кожного загиблого болить душа та крається серце. 12 вересня прилуцька громада попрощала ще одним воїном Володимиром Григоровичем Пітелем. Мужній захисник загинув 6 вересня 2023 року під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Вчергове ми втратили одного з найкращих наших синів, славетного захисника, звитяжного героя Пітеля Володимира Григоровича, уродженця села Маски, який загинув, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність нашої держави, нашої неньки України на сході під Авдіївкою від рук ненависних рашистських загарбників. Володимир Григорович народився 15 вересня 1970 року у Масках Прилуцького району. До 8 класу навчався в рідному селі, а 9-й рік навчання закінчив у Дідівській середній школі. Згодом вступив до Прилуцького гідромеліоративного технікуму за спеціальністю електрик. Працював у товаристві «Крок Укрзалізбуд». До лав Збройних сил України був призваний 16 червня 2023 року. Свій обов'язок перед країною пішов виконувати, не вагаючись, зі словами «Хто, як не я». Ми знаємо його як порядну людину з великої літери, працьовита, добра, щира людина, який завжди був і готовий був прийти на допомогу односельцям, як в селі Маски, так і в селі Дідівці, адже життя його було нерозривно пов'язано з тими нашими старостинськими округами. Людина була самовіддана своїй справі. Він завжди за покликом душі і серця допомагав щиро людям, любив батьківщину щиро, справжній патріот. Ми його запам'ятали скромним, чуйним, врівноваженим. Значить, завжди приходив на допомогу і сусідам, і знайомим, і друзям. У глибокому смутку залишилась мама Володимира Лідія Іванівна, друзі, побратими та вся громада Прилучини. Захисник закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн, ставши для всієї країни героєм з великої літери. Сьогодні кожен нас з вами повинен все робити задля того, щоб життя, віддане Володимиром Григоровичем і нашими захисниками та захисницями, були не даремні. А саме ми повинні спільними зусиллями допомагати нашим Збройним силам України реальними справами і наближати нашу перемогу, за яку вони віддають своє життя. Володимир Григорович приєднався до небесного воїнства. Царство йому небесне, вічна слава і слава Україні!